привіт! Ви знаходитесь на каналі Zero Class. Зараз я буду знімати Brawl Stars. Походу на Динамайку. Так, йдемо заберемо коробки. Гандольона. Зараз будемо грати одиночні бої. Ось це зомбі. Так, ось цьому це. Так, взяла топ-1. Так, следующий самоучон. Підписуємось на канал, ставимо лайки. Пишіть в коментах, які ви хочете ігри. Я вже зняв Clash Royale. Brawl Stars знімаю зараз. І це. І Contra City ще я зняв. Зараз, друзі, давайте нападаємо на Ельприму. Ні, не нападаємо на Ельприму. Затікаємо. Так. Тикай, 7, 5, 4, 3, 2. Блин! Нарешті. Давайте відкриємо сундуки. Чотири сундучки. Трійко. Ніка. І один біля сидить. 4. 20 монет. 6 булі. 10 років. 20 монет. 5 джесі. 8 булів. І 3 кристали. Чотири броки. 5
шелі і 5 кристалів. Давайте сюди магазин подивимось. Що у нас тут є? О, і ще безплатний сундучок. 15 монет. 6 шель Оджесі. 6 Ель Прімо. І 3 кристали. Чекайте, будь ласка. Тут музика виключилася. Так, вибираємо. Це мої всі висилки мені. 10 штук. Що я не відкрию нічого можу. Давайте граємо були. Одиночний. Так, стрибаємо по банки. Вибираємо банки. Так, дам 4 банки. Добуваний дан. Сюди ще на 2 банки не дам. Давайте прокопаємо заберу. Давайте була. Так, була це мене не вбила. Мене вбили. Нічого. Не забувайте писати в коменти, які ще ви хочете ігри на моєму каналі. Сьогодні, можливо, вийде новий обзор нової гри. Ніка нас всі вбили. Давайте зіграємо разочок на Барлі. Якщо вам подобається моє відео, ставте лайки і встановити підписку. Давайте певно зберу тару. Ну все, вона мене забрала. Що ж з музикою?
Ой, які проблеми. Давайте поназиваємо на кольці. Зараз. Так, давайте там на кольці зараз. Напевно, цей бій будемо закінчувати. Я вже закинулася, бочка. Хочу полетіти. Не надо. Давайте ще прямо одну. Так. Забираем банки. Давайте там по банку. Сколько надо можно? Давайте сюда набираем розеток. Давайте на альтерину. Останній раз. Не забувайте ставити лайки и подписывайтесь на канал, чтобы выходили все новые видео. Йдемо глибоко. Динамайт. Давайте йдемо по динамайту. Вот снова подключилась музыка. Ну, подам без музыки. От і все. На цьому будемо закінчувати. Підписуйтесь на канал, ставте лайки. Пишіть коменти, які ще ви хочете ігри на цьому каналі. Всім па-па!